Доброго дня, шановні колеги, всі учасники Всеукраїнської інтернет-конференції. І як було оголошено, сьогодні ми поговоримо про організацію ефективного навчання в 5-6 класах нової української школи. Я Засєкіна Тетяна Миколаївна, доктор педагогічних наук, заступник директора з науково-експериментальної роботи Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України і вчитель природничих наук, фізики і астрономії, і вже другий рік пілотую матеріали саме нашого курсу природничі науки в 5-6 класах. Тому, як і ви, колеги, пережила страшний рік навчання разом з нашими дітьми і в бомбосховищах, і під час блекаутів, і в умовах дистанційного навчання, і з роботою учнів, які були за кордоном. Знаю багато яких аспектів саме цього року навчання, і можу з вами ділитися своїм досвідом. Ну, в цей рік ми працювали не лише з учнями, а й з батьками, тому що левова частина матеріалу і навчання, і взагалі ефективності від навчання залежала багато в чому від організації, як працювали і батьки з дітьми, особливо наші учні 5 і 6 класів. Унікальні діти тим, що вони пілотують нову українську школу. Масово українські учні в 5 класі працювали і працювали без підручників. Наклалися такі складні умови для реалізації нової української школи. Тому поговоримо сьогодні, чому ми вибрали тему і обговорюємо поняття наскрізних умінь. Чому саме це актуально і як вони можуть готувати учнів до майбутнього? Які підходи ми можемо застосовувати на своїх уроках незалежно від предмету навчання, саме для формування наскрізних умінь? І я покажу практичні кейси саме того, як Інститут педагогіки допомагає вчителям в цих складних умовах, створюючи навчально-методичне забезпечення, надаючи методичні рекомендації для реалізації всіх тих вимог, які передбачені реформою нової української школи. Хтось може її засуджувати, хтось може не сприймати. По-різному ми можемо реагувати на, ну, скажімо так, освітні гасла, інколи вимоги, організацію, інколи вдало, інколи невдало, але ми точно залишаємося педагогами, ми залишаємося фахівцями, майстрами своєї справи, і наше завдання бути поряд з дітьми, допомагати їм вчитися. Отже, наскрізні уміння. Наскрізні уміння. Термінологія наша любима. Чому розрізняють знання, уміння, навички, і я підкреслюю компетентності, не як протиставлення компетентності знанням, умінням, навичкам, а на як найвищу ступінь саме практичного застосування знань, умінь і навичок. Саме це ми називаємо компетентністю, а не розділяємо ці поняття, що то окремо, то окремо. Навички і вміння 21 століття – про це говорять роботодавці. В першу чергу в фахівцях, в розвитку когнітивних фундаментальних знань, в розвитку емоційних навичок, особистісних якостей, зацікавлені сьогодні роботодавці – в умовах швидких змін, які відбуваються в суспільстві. Тому про них говорять на різного рівнях і освітніх конференціях, і економічних форумах, і їм надають досить таке велике значення. Але наша термінологія
накладається сьогодні з термінологією зарубіжною, зокрема англомовною. Про значення взагалі англійської мови і в нашому майбутньому ми теж про це поговоримо. І сьогодні Інститут педагогіки уже розробляє для 5-6 класів навіть підручники, які з математики, зокрема, які поряд з українським терміном вставляють термін англійською мовою. На 7-9 клас ми будемо розширювати цей складник і в кожному підручнику, зокрема, саме в підручниках природничих предметів з фізики, хімії, біології, поряд з українським терміном буде англійський термін. Отже, skills англійські, і вони, в принципі, перекладаються взагалі як здатність до чогось. Наша українська мова більш багата, тому ми розрізняємо навички і вміння. Знання, далі вищий рівень уміння, яке формується під час застосування на практиці здобутих знань. Навичка формується, коли вміння доводиться до автоматизму, тобто людина не замислюється, що і як робить. І звичка виникає, коли людина не замислюється, чому робить ті чи інші дії. Ось така у нас багата українська мова, яка розвиває процес ускладнення тих чи інших просто в англійській мові skills. Тепер м'які і гнучкі навички. І тверді навички. Що це за визначення, яку тут ми, на що тут варто звернути увагу? Почну із терміна тверді. Це те, що ми називали свого часу фундаментальні знання, уміння і навички. Це те, що якраз більше здобувається під час предметного навчання, під час опанування певного фундаментального змісту освіти, який тривалі роки залишається практично незмінним. Без елементарних знань мови, математики, природничих наук, історії – це те, що є обов'язковою культурною і соціальною функцією освіти. Це саме ось ці тверді навички. Гнучкі уже пов'язані більше з особистістю, більш пов'язані з проявом якраз твердих навичок в їх застосуванні в роботі з іншими людьми, в прийнятті рішень. Більш вони пов'язані, уже, можливо, навіть з характером людини. Але в будь-якому разі ми зараз говоримо про наскрізні вміння, які прописані в державному стандарті і початкової освіти, і базової середньої освіти. Ці наскрізні уміння – критичне та системне мислення, здатність співпрацювати з іншими людьми, приймати рішення, оцінювати ризики, вміння конструктивно керувати емоціями, ініціативність, читання з розумінням, вміння висловлювати власну думку усно і письмово, здатність логічно обґрунтовувати позицію, творчість, вміння розв'язувати проблеми. Ви бачите, що незважаючи на те, що написано наскрізні вміння, перелік містить як певні особистісні якості, такі як ініціативність або критичне та системне мислення, творчість, і ті навички, які можна здобути уже в процесі роботи, наприклад, вміння приймати рішення або розв'язувати проблеми. Ті, які можуть бути в певній мірі вродженими, а ті, які ще у нас і розвиваються. Один аспект. Другий аспект. Те, що в стандарті освіти написане оце термін «наскрізні вміння», воно стосується того, що вони є складником будь-якої компетентності ключової, яку ми формуємо в учнів під час навчання. Як в 5-6 класах, сьогодні буде більше мови саме про цю категорію дітей, які вже впроваджують новий державний стандарт і новий зміст, нові вимоги і мають показувати
нові очікувані результати від навчання. Цей перелік, який є на сьогодні в державному стандарті, який я озвучувала, він не залишається сталим. Чому? Тому що навіть ось оцей приклад із економічного форуму світового показує, наскільки у нас швидко змінюється світ і швидко змінюються вимоги до фахівців, вимоги до тих навичок, які вони повинні проявляти в своїй діяльності. Якщо у 2015-му, наприклад, креативність була на останньому місці, то в 2020-му вона вже на третьому. Якби були дані за 2023 рік або прогноз того, що буде потрібно в 2025 або 2030 році, ця картина так само може змінитися. Крім того, як ви бачите, один не просто місцями зміщується в рейтингу, а ще і додаються нові, такі як, наприклад, емоційний інтелект або гнучкість мислення. Цей перелік не є стабільним. Тому наша задача вчителів, ну, якраз ось той розвиток дитини. Ми не можемо завчити щось одне на все життя. Нам постійно треба допомагати дітям вчитися. Ми так само розвиваємося щороку, ми змінюємося. Ми повинні бути готові до того, що постійною є на сьогодні саме зміна. Зміна вимог, зміна подій, які відбуваються в світі. І діти так само мають бути готові до змін. Боятися змін, засуджувати зміни не варто. Просто треба вміти керувати собою і бути готовими до того, що ми не можемо жити в постійному, стабільному, беззмінному суспільстві. Що ще говорять, коли говорять про наскрізні уміння і навички? Як я вже й говорила, їх можуть ділити на різні складники. Є ось оті фундаментальні. Я перед цим говорила про тверді і м'які, гнучкі навички. Їх ще можуть називати як грамотність. Ми знаємо про природничу наукову, читацьку грамотність, математичну грамотність. Ми не повинні боятися цього набору різних термінів, але і намагатися їх уніфікувати і систематизувати теж дуже складно. Тому що ми працюємо в глобалізованому світі, де багато дослідників, багато своїх галузей переносять загальні терміни, але в своїх напрямках вони набувають з певної своєї специфіки. Але будь-що, подивіться, знову ж таки, певна є уніфікація в тому, що до базових грамотностей відносять мовну, вміння читати, наукову, IT або цифрову, фінансову грамотність і культурну та громадянську. Компетенції, які входять до вирішення складних задач: критичне мислення, креативність, спілкування, співпраця. І ось оті навички, які більш відповідають саме особистісним рисам людини: допитливість, ініціативність, наполегливість, пристосовність, лідерство, соціальна та культурна свідомість. А ось зараз на наступному слайді, він досить таки об'ємний, це матеріал із дослідження Світового банку, саме професійних навичок, які необхідні будуть Україні. Це проведено було ще в 2014-му, 10 років тому. Але в даному випадку цей слайд демонструє, як розвиваються соціоемоційні уміння і ключові періоди життя. От що залишається все ж таки незмінним, те, що фізіологічний розвиток має свої певні етапи. І коли ми говоримо про уміння, які пов'язані саме з особистісними рисами, зверніть увагу, які вміння мають бути здобуті
людиною до 5 років життя. Уже основоположний етап закладається вирішення проблем. Ви бачите, якраз на вік від 6 до 11 років, якраз по 5-6 клас від початкової школи до ось цього завершення адаптаційного циклу, уже має бути сформована така навичка, як стійкість, стресостійкість. Це важливо для наших дітей, особливо зараз, оптимізм, адаптивність. Також оптимальний етап завершується мотивація досягнень. Орієнтована на здобуття навичок, цілеспрямованість, мотивація навчатися. Якщо учні 5-6 класу, що дуже важливо, втрачають інтерес до навчання, саме в цьому віці, уже подальший 7, 8, 9, 12, це вже будуть, ну, ось ті розриви, які дуже важко ліквідувати. Ми маємо дуже складні умови отриманих освітніх втрат під час карантину і під час війни. Багато з дітей, ну, не мали повноцінних можливостей навчатися. І ще ми маємо з вами враховувати ось етапи, якраз ключові періоди формування умінь, які закладаються дітей. Подивіться, ще наступне. Оптимальний етап якраз до 5-6 класу роботи, співпраці, командна робота, співчуття, комунікативні навички, навички відносин. І бачимо, яка кількість навичок мають уже етап закріплення саме на шкільному періоді. Та ж сама стійкість, мотивація досягнень, командна робота. І цікавий є знову ж таки основоположний етап, який закладається ще дошкільному віці, це упевненість і етика. Знову бачите, перелік навичок, які є в даному слайді, не зовсім відповідає тому, який є в державному стандарті. В державному стандарті переважно дані ті, які за які, ну, в більшій мірі може відповідати освітній процес. Інші все ж таки більш залежать від формування в сім'ї, в тому оточенні, в якому живе дитина. Отже, що може робити вчитель і що вчитель робить? Все, про що я говорю, ви і так робите. Єдина наша задача – самому оцінити, не відкинути ні в якому разі. Не думати, що це вам додаткове навантаження. Ні, просто поставити пріоритет. Отже, і при чому, подивіться, ми можемо з вами навіть згрупувати ці навички для того, щоб розробити для себе систему завдань, які навички, якими вправами, якими завданнями, якими ситуаціями в школі ми можемо керувати для їх формування. Ось, здатність співпрацювати з іншими людьми, приймати рішення, оцінювати ризики, конструктивно керувати і емоціями, певна група – це зовсім умовний поділ. Але принаймні завдання, які можна підібрати, можуть одночасно розвивати декілька вмінь. Читання з розумінням, уміння висловлювати власну думку, здатність логічно обґрунтовувати позицію, творчість і ініціативність певною мірою пов'язані між собою, а також критичне та системне мислення і вміння розв'язувати проблеми. Це, повторюю, штучне групування, але для мене воно було трошки таким зрозумілішим. Що я можу робити на уроці для власної оцінки своїх дій, для допомоги дітям в формуванні наскрізних умінь? Ну і показую себе в вигляді такої людини, якій одночасно потрібно було працювати і розробляти дистанційні уроки, і писати підручник для 6 класу. До речі, можу поділитися, все ж таки, завдячуючи фінському проєкту, надрукували підручники з
природничої галузі, і природничі науки, і пізнаємо природу і довкілля для 5 класу, і вже за державний бюджет надруковані підручники для 6 класу, то сподіваємося, учні і 5, і 6 класу нової української школи в цьому році вже будуть забезпечені підручниками. Дивимося далі. Ми в реформі нової української школи і взагалі в реформі освіти дуже часто маємо певні невдалі заперечення того, що було, і введення нового терміну. Ось замість навчально-виховний ми говоримо освітній процес. Чому так? Тому що в будь-якому випадку є поняття інтеграції і диференціації, аналізу і синтезу. Для чогось, для якихось певних умов нам треба наголосити, що ось це навчання, це виховання. Будь ласка, не заперечуйте, використовуйте термін навчально-виховний процес. Інколи нам треба показати, що ми одночасно і навчаємо, і виховуємо. Тоді ми застосовуємо термін освітній процес. Свого часу, пам'ятаєте, ми, коли писали конспекти уроків, вимога така була, щоб була три єдина мета уроку – навчальна, розвивальна, виховна. Ми розводимо, чомусь ставимо знову ж таки на противагу предметні і ключові компетентності. Вже в стандарті ми не маємо терміна предметні, тому що кожен предмет має формувати ключові. Але ж нікуди предметний зміст не залишається. Вимоги до вивчення предмету не залишаються. Тому я ще ось люблю ось цю картинку, там, де ми намагаємося або все поставити рівно, або все ж таки отак вибірково ставити акценти тоді, коли вони саме потрібні. От на оцій картинці з ящичками ми маємо так само з вами не відкидувати, не урівнювати, а вибірково підходити до проблеми і її вирішувати в будь-яких ситуаціях і в освітніх, і в навчальних. Як роблять інші країни? Чи можна формувати навички, коли я говорила, що є для цього певні періоди життєві, для цього є різні люди з різним характером, але кожна країна оцінює цю ситуацію і показує, що в принципі це можливо. По-різному підходять, але в основу подивіться, оце зелена основа залишається знання з основних тем і предметів, які необхідні в 21 столітті. Знання предмету, зміст освіти залишається ядром. На його основі можна розвивати вміння, необхідні для життя та кар'єри. Інноваційні вміння і вміння вчитися, і вміння працювати з інформацією, цифрову грамотність виділяють як окремий блок, тому що ми сьогодні живемо в цифровому інформаційному суспільстві. І що дає змогу формувати навички і століття? Те, що є стандарти освіти і оцінювання. У нас так новий державний стандарт включає саме вимогу, що ми маємо формувати наскрізні навички і компетентності. До системи оцінювання ще в новій українській школі є багато запитань, вона на етапі становлення. Що формування ось цього і ядра знань, і навичок, і умінь відбувається через закладений зміст і методику навчання. Через підготовку вчителів. Так, нам треба так само, як і дітям, постійно вчитися. Ділитися з колегами. Найголовніше – досвідом. Підглядувати, запозичувати. Це теж і те, що сьогодні ми маємо нагоду спілкуватися на цій конференції на урок, це свідчить про те, що ви так само вчитесь і бажаєте почути, що нового дійсно відбувається, до яких змін бути готовим, поділитися і почути нового. Ну і середовище навчання. Сподіваємося, ви активно читаєте новини, які сьогодні висвітлює Міністерство освіти і науки України, принаймні уже
оголошено, що буде субвенція на 2024 рік, і в тому числі на початок навіть нового навчального року для пілотування нової української школи і для відновлення забезпечення саме освітнього середовища в тих школах, де це можливо, для, оскільки для початкової школи були певні закупівлі, для базової школи, зрозуміло, цього ще не було в цьому році, але сподіваємося, будемо. Принаймні, підручники вже друкуються, є. Інститут педагогіки підготував цілий комплект підручників з усіх основних предметів, як для 5 класу. І те, що ну, підручники унікальні тим, що вони побудовані за новою структурою, саме спрямованою на те, щоб розвивати і ключові компетентності, і наскрізні уміння за рахунок предметного змісту. Це дуже було складно навчити і власному предметові, і в той же час поставити, не давати, по-перше, готових знань. От підручники, які допомагають дитині самостійно вчитися, тому що це буде ключовою навичкою в подальшому житті – постійно розвиватися, постійно вчитися. Не лише віддавати відповіді на запитання про прочитаному, а всі тексти параграфів у нас розбиваються з діалогом до учня і в той же час змушують дитину самостійно ставити питання, причому не будь-які, а ще й товсті, й тонкі запитання за Сухомлинським, тонкі, товсті це, що таке, а тонкі, які вимагають розгорнутої відповіді. Підручники, які узгоджені навіть в тематиці, оскільки ми і розробляли модельні навчальні програми, щоб не дуже дублювати зміст, а якраз взаємодоповнювати його. Які навчають замедії, тобто містять дуже велику кількість завдань для проєктної діяльності, для роботи в парі, в командах. І містять таку кількість завдань, де вчитель в виборі може щось давати, щось не давати учням, замінювати їх так само, і найголовніше прищеплювати інтерес до предмету. Наприклад, підручники з української мови, як за їх допомогою можна формувати наскрізні уміння? Те, що вони закладають певні вимоги для роботи з підручником і дають підсказки і як вчителю організувати урок на уроці, і дитині, яка буде працювати за підручником. Ви, учні, маєте зрозуміти, що вивчати правила потрібно не заради оцінки на уроці, а для саморозвитку. Що ви повинні вміти бути активними в пізнанні мови, упевнено висловлювати припущення, наполегливо шукати відповіді на всі запитання. І ціле визначення, рефлексія. Ось такі вимоги, такі новації були закладені в підручники української мови, і завдання, які там вміщені, сприяють розвитку наскрізних умінь. Математика. Здавалось би, сиди і рахуй, аж ні. І попрацюйте в парах, і попрацюйте в групах, і склади розповідь чи задачу. Завдання дослідницького характеру. Підручники з досліджуємо історію суспільства. Здавалось би, історія – описова наука, яка має просто засвідчити, що ось було те в історії колись раніше. Аж ні. Наші підручники і наш курс «Досліджуємо історію суспільства» уже містить дослідницьку складовою. Досліджуємо. І ось оця рубрика «Досліди» не досліди, а досліди, пропонують якраз попрацювати учням самостійно в парах чи в групах, щоб зробити власні маленькі відкриття, знайти відповіді, яких і знайти відповіді, яких немає у текстах, але які можуть з'явитися у кожного. Природничі науки теж унікальний підхід для побудови структури параграфів від того, що дитина так само починає із дослідження. Робить помилки, припущення,
шукає відповіді, далі уже працюючи з параграфом, дізнавайся і закріплює уже під час виконання завдань рубриці дій. Інформатика. Так само кожен параграф побудовано, щоб отримання нових знань відбувалося самостійно або в команді, де є на початку кожного параграфу проблемне запитання, і вже далі робота підручнику спрямовується на пошук відповіді або розв'язання цього проблемного питання, де кожна дія якраз цілює на те, щоб у дітей розвивалося алгоритмічне і логічне мислення. Повертаємося, згадуємо наскрізні уміння, там, де мова йде про критичне, системне вміння, вміння логічно обґрунтовувати свою позицію. І ось уже як який, а саме предмет здоров'я, безпека та добробут, ну і якраз і переважно і призначений для формування наскрізних умінь. Оскільки в даному предметі зосереджений зміст з усіх галузей, хоч начебто ми говоримо соціальна і здоров'я збережувальна, але проблемні ситуації, життєві ситуації якраз описані саме в цьому курсі, і саме на вивченні його вчитель може якомога більше розглядати ось тих життєвих ситуацій, де потрібно проявляти якомога більше саме гнучких наскрізних навичок. Тепер більш детальніше зупинимося на них, саме на цих наскрізних вміннях і навичках. Отже, читання з розумінням, що передбачає здатність до емоційного, інтелектуального, естетичного сприйняття і усвідомлення прочитаного, розуміння інформації, записаної і переданої у різний спосіб або відтвореної технічними пристроями, що охоплює, зокрема, уміння виявляти приховану і очевидну інформацію, висловлювати припущення, доводити надійність аргументів, підкріплюючи власні висновки фактами та цитатами з тексту, висловлювати ідеї, пов'язані з розумінням тексту після його аналізу і добору контраргументів. Висловлювати власну думку в усній і письмовій формі, тобто словесно передавати власні думки, почуття, переконання, зважаючи на питу та учасників комунікації, обираючи для цього відповідні мовленнєві стратегії. І, зрозуміло. Переважно ці наскрізні вміння формуються предметами мовно-літературної освітньої галузі. Але скажіть мені, будь ласка, вчителі-предметники з математики, з природничих предметів, з історії, наскільки важливо, щоб дитина вміла читати з розумінням? Для 5-х і 6-х класів це наскрізне уміння є ключовим. Я кожен урок з дітьми читаю. Я і в 5-му, і в 6-му класі і читаю вслух. Інколи в мене було дуже велике бажання в нашому класному чаті написати, щоб і батьки читали з дітьми. Функціональне читання – основа формування і твердих, і гнучких навичок. Тому цьому аспекту треба приділяти якомога більше уваги будь-яким навчальним предметам. На математиці в 6-му класі ми так і даємо, де дітям пропонується зверни увагу на правильне читання від'ємних чисел. Х дорівнює мінус 14. Далі, провідміняй словосполучення додатна різниця мінус 7. Навіть підручниками з математики ми розвиваємо вміння читати, тому що математики, як ніколи розуміють, не зможе дитина прочитати, осмислити смисл задачі, ніякі цифри далі їй не допоможуть. На уроках природничих предметів ми так само даємо порівняння, і в даному випадку вже не лише читання самого тексту, а і роботу з інформацією в графічному зображенні. Ось, до речі, як краще зображувати землю, способи зображення землі. І таких прикладів.
Я сьогодні намагаюся вам показувати те, що є в наших підручниках. Аналізуйте ті підручники, які ви замовляли. Ви для себе переконано знайдете той матеріал, той арсенал інструментів, на які ви звернете увагу, і їх будете ось так піднімати до тих предметних завдань, які ви виконуєте з учнями. Ви не будете відкидати свій предметний зміст, ви просто будете іще і цьому аспекту давати уваги, оскільки матеріалу достатньо в підручниках, в вашому досвіді, ви і так все це робили. До речі, ось ще приклад завдань, які ми використовували на природничих предметах. Завдання: підпиши назви органів рослини, укажи, які з них належать до генеративних. Здавалось би, що простого, але діти переважної більшості підписали і здали. І очікують, а чому ж, де ж неповна відповідь? Кажу, ну хоч далі дочитуйте, укажи, які з них належать до генеративних. Немає прямої підказочки, що там галочку постав чи в якийсь спосіб. І дитина повинна була самостійно показати, сама позначити, сама обрати варіант розв'язання завдання. Робота, знову ж таки, з текстом став пропущені слова. На природничих предметах це також дуже хороші вправи, оскільки вони і змушують читати, і знову ж таки перевіряють знання предметного змісту. Навичку вміння читання з розумінням можна розвивати багатьма способами, і цей арсенал у вас є. Крім того, в Інституті педагогіки розроблені завдання, подібні до завдань ПІСА. Да, сьогодні ми говоримо про учнів 5-6 класів, але час збігає досить таки швидко, і учні незабаром будуть брати участь в міжнародних порівняльних дослідженнях ПІЗА саме для учнів 15-річного віку, де якраз завдання, які із математики, із природничих предметів, і зрозуміло, з мови і літератури містять через великі тексти, які треба саме вміти читати. Ось той текст завдання, до якого вже йде певний стимул і певний перелік запитань. Вони в вільному доступі, ці збірники. Ви можете їх закачувати і принаймні дивитися як приклади тих завдань, які ви можете вже починати робити з учнями, починаючи з 5-6 класу. Добирати ті, які, як зразок для своєї роботи. Сподіваюся, що ми будемо продовжувати цей напрямок роботи і показувати не лише саме на 15-річних дітей, уже як на завершення базової освіти, а саме починаючи із 5-6 класу, як можна на змісті предметів, що вивчаються в 5-6 класі, складати подібні завдання. Наступні наскрізні вміння: критично і системно мислити, а також логічно обґрунтовувати позицію. Ну, здавалось би, про критичне мислення сьогодні так само говориться на багатьох курсах підвищення кваліфікації, на багатьох вебінарах. І зрозуміло, добирати завдання, щоб можна було виявити, як дитина мислить і як може аналізувати, аргументувати, доказово відстоювати свою думку, розрізняти факти, їх інтерпретувати. Навіть для 5-6 класу ви це робите на уроках. І просто не забувайте інколи для себе відмічати, і коли добираєте завдання, все ж таки, більше звертати увагу на запитання, які змушують дитину не просто дати репродуктивного характеру відповідь, це теж потрібно, але і якраз розвивати свою думку, системно і критично мислити, логічно обґрунтовувати позиції. Наприклад,
Знову ж таки, той самий наш підручник з історії. Перший параграф 6 класу. Вступ, перший параграф, перший урок починається із питання, що таке суспільство, як пов'язані людина і суспільство, а що таке держава, де дітям дається можливість спочатку самостійно спробувати відповіді дати на ці питання. Обговоріть в класі. Далі досліди, а вже далі йде уже розгортання того, що дитина змогла сказати правильно, в чому помилялася. Да, звичайно, така організація роботи вимагає від вчителя активної роботи з класом. Учні 5-6 класу дуже активні. Шум в класі це буде. Інакше як же ж обговорити у класі? Набагато легше, коли я вам сьогодні розповім, а от завтра ви мені розповідаєте. Такі форми навчання варто уже замінювати на саме ось іншого підходу, коли вчитель має супроводжувати процес навчання дитини, а не бути таким транслятором, надвисати: я розумніший за вас, я це знаю, а тепер ви вчіться. Приклад, знову ж таки, на розвиток критичного мислення, це, здається, із підручника 5 класу історії, де дітям не дається відповідь готових ячейок, а вони мають уже поміркувати, читаючи текст, заповнити саме ось цю схему комірок, відтворюючи причинно-наслідкові зв'язки. Таких завдань подібних ви можете так само розбирати багато. Нічого страшного, якщо ваша школа вибрала підручники одного видавництва. Є можливість мати електронні варіанти інших і використовувати у себе на уроках ті методи, ті прийоми, які в підручниках інших видавництв зображені більш краще представлені. Вміти розвивати критичне мислення і логічно мислити допомагає підхід 5Е із англійського перекладу, але залучи, досліди, поясни, розроби, оціни. Коли знову ж таки йде навчання від практики до теорії, коли дитина спочатку має оце щось дослідити самостійно, спробувати пояснити, розробити, оцінити. Такі ж подібні підходи, як я говорила, якраз є основою підручників на діяльнісному підході, на дослідницькому. Наступні вміння – діяти творчо, виявляти ініціативу, конструктивно керувати емоціями. Обговорення будь-якої теми з будь-якого предмету, воно буде завжди супроводжуватися певним емоційним супроводом. І ми маємо навчити дітей дійсно керувати своїми емоціями, і це можемо ми робити на своїх уроках. Наприклад, цікавий приклад того, як на підручниках і здоров'я, безпеки і добробуту уже говориться про м'які, гнучкі навички, життєві цикли. І ось зміни, які відбуваються з дітьми під час переходу в основну школу. Вони не подані в інформації, що ось ти став п'ятикласником, тобі змінилось те-то, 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 прочитай. Ні. Інформація подається в такому вигляді, що опитали учнів 5 класів і отримали ось такі відповіді. Дитина бачить, де їх однокласники, однолітки, яких переважно більшу-меншу кількість відповідей надали. Вони можуть спробувати, якби вони дали відповідь на це чи інше запитання. І ось дійсно критично оцінити опитування, от де я знаходжуся серед цих відповідей. Такі і різні інші підходи подачі навчального матеріалу
або подібні опитування, які ви можете проводити в школі, це теж один із способів, одна із методиків для розвитку критичного мислення, творчості, ініціативності, тому що ініціювати і провести опитування. Ну і щодо діяти творчо, ініціативно. Знову ж таки, приклад на уроках природничих наук. Моя любима фотографія, яку я вже показую на багатьох вебінарах. Дитина творчо, ініціативно підійшла до вирішення проблеми, як охолодити чай, коли п'єш. Ось така система трубочок, коли чай проходить через воду, охолоджуючись. Ну, далі може хтось інший оцінити ефективність такого приладу. Оцінювати ризики, приймати рішення, розв'язувати проблеми, співпрацювати з іншими. Завершується перелік ось цих наскрізних мінь, які прописані в державному стандарті базової освіти, і які ви, переконана, так чи інакше обов'язково формуєте у дітей. І в п'ятому, і в шостому, і продовжуєте і в сьомому, і в дев'ятому, і в одинадцятому класі з тим акцентом, що найбільш дієвими формами саме для роботи командної, для вміння приймати рішення, вирішувати проблему є проєктна діяльність. Про неї вже говорять дуже багато, і в наших підручниках є дуже велика кількість, і в модельних навчальних програмах так само для творчості вчителя розвивати і собі це наскрізне уміння для організації проєктної діяльності учнів. Єдине, що не варто забувати, що не будь-яка поробка, будь-яка цікавий досвід – це є проєктна діяльність. Все ж таки проєкт повинен містити цілий, ну так, арсенал послідовності виконання дій. Повинна бути проблема, яка має бути розв'язана, відповідно, спланована, спроєктована і має бути певний результат. Чи то дійсно якийсь матеріальний продукт, чи це розв'язання цієї проблеми представлені певного порядку дій або інформаційного повідомлення і вміння презентувати свою роботу. В мене був такий якраз досвід, коли учні, презентуючи свої роботи, в кінці ставили фотографію ось цього котика в чоботях з такими очима, поставте мені гарну оцінку. Ну як вийти з такої ситуації, щоб діти надалі цього не робили? Все ж таки мають вони бути впевненими, тому що вони виконали завдання правильно і отримали добру оцінку, а й не за того, що вони її випросили. Виходити з цієї ситуації було досить складно. Але один раз я на це звернула увагу, другий раз. Потім діти в кінці кінців вони самі відійшли від використання цієї картинки. Тому що вони говорили, я впевнений, що я підготував завдання правильно. Це мені було набагато приємніше, ніж коли просто випрошують оцінку. Знову ж таки, проєктна діяльність, яка може бути виконана на будь-яких уроках. Це уроки математики, де діти готують і працюють із солоним тістом не просто так, ради чого, а саме вимірюють геометричні фігури, будують і роблять такі певні поробки. Там, де роблять салат і вивчають дроби. Там, де відбувається в самих підручниках діалог в розв'язанні тих чи інших прийнятті рішень. Що говорить один учень, що говорить інший, як прийняти, я сумніваюсь, я думаю. Підказки, які містяться в героях, уже описують певні ситуації для прийняття рішень, для організації командної роботи. Отже, як формувати наскрізні вміння? Ми маємо розуміти, що маємо відійти від моделі навчання, я пояснюю, ти запам'ятовуєш. Ми маємо бути партнерами в
організації освітнього процесу бути поряд і давати дитині відчуття успіху в тому, що він зможе, в тому, що він не буде просити оцінку або працювати заради оцінки. Шестикласники, вони порівнюють один себе один з одним. Вони, їхнє відбувається становлення якраз в п'ятому-шостому класі. І саме цей період дуже визначальний для формування певних наскрізних умінь, особливо тих, які пов'язані з становленням в підлітковому віці. На завершення можете оцінити свої власні результати навчання із того, що ви почули, із того, які у вас набулись нові знання, наскільки ви їх опанували, наскільки вам було доступно і цікаво їх слухати. Для всіх вас працює освітній проєкт «На урок. Маю силу навчання». Тому, якщо у вас є зараз запитання, пишіть їх в чаті. І я зараз подивлюся, чи є які, і спробую дати відповідь на них. Ну і дописуйте їх, будь ласка. Так, питають про підручники із зарубіжної літератури для 6 класу. Повинні друкувати і українську літературу, і зарубіжну, і інтегрований курс саме 6 класу. Кошти були виділені державні і вони мають бути. За 5 клас ще йдуть перемовини щодо друку саме цих підручників. На 5 клас надруковані підручники з української мови «Голуб Горошкіна», видавництва видавничого дому «Освіта» і видавництва «Ранок», я вибачаюсь, забула автора, тому що саме ці два видавництва погодилися на ті умови, які були запропоновані, оскільки ті підручники з української мови друкувалися не в Україні, а за кордоном. З французької, так, за весь друк підручників я не маю інформації, тому, на жаль, не зможу дати повноцінну відповідь. Лише там, де я знаю, за природничі конкретно предмети, то надруковано. І для 5 класу за кошти фінського проєкту, і для 6 класу вже за державний бюджет. Так, ще які будуть запитання? Так, ну все. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що була корисною вам і приємного прослуховування наступних спікерів. Зараз гляну. Так, все, всього найкращого. До побачення.